Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про Великий суботник, що проведуть у Дніпрі з нагоди Всесвітнього дня Землі. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook opentvmedia/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії начальниця відділу поводження з відходами управління комунальної екології департаменту екологічної політики Дніпровської міськради Наталія Железнякова та місцева активістка, голова організації «Зелена переробка» Надія Черкашина. Вітаю вас. Пані Ірино, яка ж наразі ситуація з санітарним станом Дніпра? Розкажіть, будь ласка, ми знаємо, що Дніпро ніколи не стояв осторонь так нашої екологічної безпеки, ситуації у місті. От чи справляються комунальники щось з санітарним станом? Так, доброго дня. До департаменту екологічної політики надходять звернення мешканців стосовно санітарного стану, стосовно наявних сміттєзвалищ, які з'являються у тому чи іншому районі міста. Комунальні служби справляються, посильно прибирають територію міста. Кожного дня майже 500 комунальників працюють на цих територіях. Адже ця ситуація стабілізована, так скажемо, але ж однак мешканці міста виносять і продовжують скидати сміття у непристосованих для цього місцях. Тому комунальники кожен день працюють над цим і все прибирають у посиленому режимі, скажімо так. Увага цьому питанню і проблемі все ж таки існує щоденно і потрібно приділяти цьому час. А чи долучає департамент місцевих жителів до прибирання? От ви говорите, що все одно лишають сміття, от саме їх. Так, ми інформуємо через соціальні мережі, ми залучаємо мешканців таким чином, ми пропонуємо проводити суботники, прибирання території міста. Так, ну, це все освітлюється в наших соціальних мережах. Дякую. Розкажіть, будь ласка, детальніше про це велике суботнє прибирання, що сьогодні ми анонсуємо, де воно відбуватиметься і як до нього бажаючі зможуть долучитися. До департаменту екологічної політики звернулися мешканці міста на чолі з активісткою Надією Черкашиною. Так, вони подали свою пропозицію на проведення цього суботника, який відбудеться 20 квітня. Початок у нас о 10-й годині. Стартуємо ми від ресторану «Рів'єра» на Сонячній набережній. Так, і користуючись можливістю, запрошуємо всіх бажаючих приєднуватися до нас, приїжджати, просто прогулятися, прибрати та прогулятися по дуже красивій набережній. Як саме долучитись можуть до прибирання учасники? В наших соцмережах є посилання на анкету, там, де можна її заповнювати та таким чином долучитися, або просто приїжджати до нас початок о 10-й годині. Дякую. Пані Надію, ми знаємо, що ви екоактивістка, ви ще й внутрішньопереміщена особа, так, ви приїхали з іншого регіону, з іншого міста. Розкажіть, от саме які події вашого життя привели до такого старту займатися екологією? Вітаю всіх глядачей, дякую за запитання. Так, я внутрішньо переміщена особа, я з міста Харкова. Моя історія почалась ще з дитинства. В школі, де я навчалася, були дуже часто різні еко-такі акції, навіть змагання між класами. Ми збирали і макулатуру, збирали, приносили. І це от так допомагало мені в моєму житті, бо я розуміла, що це дуже важливо сортувати відходи і їх здавати на переробку. Бо з цих відходів нам розказували ще в школі, що коли ми здавали макулатуру, робили книжки, робили різні пакування, і ми допомагали і економіці, і підприємствам, і екології, бо
спочатку. Тому це дуже така корисна справа. Так. Далі, у 2021 році я закінчила додатково Zero Waste академію, де навчали, це Zero Waste нуль відходів, навчали, як сортувати, як це здавати на переробку більше так правильно, що можна виробляти з цих відходів. І ці знання мені дуже допомогли, тому що після закінчення академії я почала навчати теж і у шкілах учнів. Дуже мені приємно, що учні потім розказували, що вони приходили додому і своїм батькам говорили. Теж їх вчили, да, через дітей це більше батьки слухаються, бо вони так підходили. То чому ти викидаєш? Це треба сортувати. Було дуже таке дуже корисне. Небайдужість і зацікавленість саме учнівських колективів. Да, так, і потім навіть такі і суботники проводили, тому дуже таке часто у нас були активності такого роду. А також це ще було мені в допомогу до моєї праці, бо я ФОП, і дуже багато, з 2007 року я працювала в поліграфії, ми виробляли спочатку гіпкоролонне пакування, тому я дуже багато знаю про пакування, яке можна перероблювати, яке не можна, і яка шкода воно доносить довкілля, якщо його просто викидати, а не сортувати і потім знову повторно не робити пакування або інші предмети. Тому дуже багато розумію на цій проблемі. Ну, в сфері екології, як зрозуміли, так, ви вже зі шкільних років так зацікавлені цією сферою і хочете теж приносити якусь користь. От так, якими результатами на сьогодні ви вже пишаєтесь, що вдалося досягти? Дуже пишаюся результатами, як я сказала, що багато навчань провела у Харкові, також проводила навчання, де як коли приїхала до міста Дніпра в Зеленому Гаю для внутрішньопереміщених осіб, для дітей, проводили з Маріуполя теж таке навчання, як сортувати, показували такі на активностях, на примерах, що можна робити. Це дуже, я розумію, що після кожного навчання буде зростати покоління дітей, людей, які будуть це робити. Також пишаю, що зараз моя ініціатива допомогла зробити суботній, який буде проходити завтра о 10-й ранку. Буду дуже рада, щоб набережна Сонячна буде ще чище, краще. Ви саме там мешкаєте, так, і турбуєтесь цим районом, адже там і діти, як ви говорили, так бавляться. Діти, пенсіонери, і просто мешканці, які гуляють. Я б хотіла, щоб вони гуляли по чистій набережні, а не де купа сміття. Тому я дуже переживаю, але я вірю, що це перша, але не єдина така буде акція. Хочу і в інших містах Дніпра це зробити. Так, впевнені, що ваша місія буде вдалою. Дякую вам. Пані Наталі, розкажіть, як триває акція «Чисте Дніпро» загалом у нашому місті? По-перше, до департамент екологічної політики завжди підтримує всі ініціативи, всі акції, які проводяться у нашому місті. Ми збираємось з активною громадськістю на місцях. Ми допомагаємо у вивезенні зібраного сміття, адже але нам потрібно, щоб до департаменту прийшла заявка на проведення такої акції. Певна процедура, так? Так, певна процедура. У цій заявці повинна бути указана локація проведення акції та контактна особа, яка відповідає за це прибирання.
От одразу, як від пані Надії надійшла така так. заявка, так, ви зреагували і вирішили вже це організовувати так. коли саме. Дякую. А що ви можете от особисто порадити місцевим мешканцям в рамках цієї акції, взагалі екостану нашого міста? Насамперед закликаємо мешканців міста бути відповідальними. Так, це слідкувати за цим, куди викидаєте сміття. Сортування – це дуже зараз привітствується, тому ми за те, щоб всі мешканці потихеньку почали вже сортувати це сміття. Чи так. достатньо, на вашу думку, сортувальних баків у нашому місті? Поки вони що... є встановлені в районах, так? Але, можливо, не всі знають, не всі. Так, так. як сортувати і куди. Але куди ми правильно, двіжимося, рухаємося так. так у правильному напрямку. Пані Надія, от цікаво, як же можна заробляти на відходах? От такий спосіб заробітку, але на відходах. От розкажіть, будь ласка. Так, дякую за запитання. Це дуже таке важливе і цікаве питання. Можна заробляти декількома способами. Наразі в Харкові я таки проводила навчання і приклади, коли ініціативи такого, що коли ОСББ, багатоквартирні дома, вони збирали, сортували себе в першу чергу в квартирах папір, стекло, алюміній, ПЕТ. І потім раз на тиждень приїжджала машина, яка забирала це за гроші, і перечисляли з ОСББ суми. І коли це робив весь будинок, то суми за місяць складалися, верні, не за місяць, а от це в чині рік, року да, це сортувалося. І були такими наприкінці року суми 50 тисяч гривень, 87, один будинок і 120, 1 тисячу гривень отримав на ці гроші вже... Доволі такі суттєві суми, які можна так і на ремонт вкласти, на ще якесь оснащення будинку, території. Да, якісь дитячі майданчики облагородити, зелене насадження зробити, там різні... І тому, коли так люди зробили, спробували, вони зрозуміли, що вони великі суми грошей просто викидають на смітник. А ще в цьому ж ми розуміємо, що дуже ну, суми, які витрачаються на те, щоб відвести це на полігон, теж великі. А коли ви сортуєте, здаєте, рідше треба машині приїжджати за відходами. Тому це теж економіка, економія грошей. Економія да. грошей. А ще це можна заробляти для підприємців. У Дніпрі я проводила декілька навчань для підприємств, як економити і заробляти на відходах. Теж спробували підприємства різні, якісь пищові підприємства, коли теж вони так все в бак викидали, платили за вивіз, а коли почали у себе теж окремо коробки сортувати, поліетилен, різні відділяти да. Тому зрозуміли, що в одному підприємстві вони дали мені обратний зв'язок, що це було за місяць 10 тисяч гривень, отримав, коли здав, в іншому трошки менше, ну, по-різному, кого скільки відходів. Наприклад, коли я підприємство мені було з вироблення коробок, то багато були мікрогофри, відходів оставалося, і теж там 7, 10, 11 тисяч гривень я обратно получала, коли здавала свої відходи з виробництва. Угу. Тому це все допомагає заробляти гроші. А ще окремо можна з відходів, коли відсортував, їх різні речі виробляти. Можна
меблі робити, можна там маленький 3D-принтер купити і, допустимо, бутилки різати на тонкі стрічки і на 3D-принтері виробляти різні такі там подставки під телефон, якісь там декоративні предмети побуту, там з відходів даже пластику роблять люк, роблять там для саду такі украшення, декорації. Так. Тобто багато-багато різних таких красивих речей можна робити з цих відходів. Головне їх відсортувати окремо і переробити. Тому головне мати ціль, так? Мати ціль, так. Тому можна заробити... Дійсно, заробити на відходи. Гроші. І я навчаю стартапів і ФОПів, які... Ця тема їм цікава, як, що можна зробити, які можна купити для цього недороге обладнання, а потім навіть ці речі продавати у Європу, тому що там дуже цінують все, так, що вироблено повторно з відходів. Дійсно, тому рекомендую на консультації. Пані Надія, от що порадити тим, хто хоче розпочати сортування і стати на шлях дбайливого підходу до екоресурсів? Дякую за запитання. Так, почати треба хоча б сортувати щось одне. Наприклад, зараз буде літо, буде жарко, багато води будуть люди пити. Це пляшки, це так, пляшки, пластик. Почати з них сортувати. І тільки це робити, наприклад, окремо. Спочатку пет-баклажку від кришки. Кришка дорожче продається, ніж сама пляшка. Тому їх окремо збирають. Пляшку треба дуже міцно скомкати, щоб не було повітря внутрі. І окремо їх здавати. Потім, те, що я бачила в знайомі, багато викидають коробок із-під піци. Піцу кушають і можна Але це вже картон, це картон, вже папір, може бути переробкою. Він такий великий, він займає дуже багато місця в мусорних баках, тому його краще теж відсортувати і віддати на переробку. А дуже важливо для переробки, щоб бумага там, і картон, він не попадав в баки, він не повинен бути з орхвідходами, органічними відходами, тому що його псується. Так, да. Тому дуже важливо, якщо піцу з'їли, окремо її спакувати так, і віддати на переробку. Ви получаєте гроші і дуже це корисно так, для підприємств. Так. Ще хотіла розповісти, що відходи для підприємств, які виробляють картон, вони відходи ще зараз більше покупають у Європі, тому що в Україні дуже мало сортирують. Їм для виробництв дуже багато треба цього картону. Тому дуже важливо, щоб населення почало більше сортувати і віддавало на переробку, бо для економіки країни це найважлива ситуація, щоб повторно ми отримали ці коробки, які треба всім нам, а не покупали це у Європі, везли за дуже дорогі кошти. Так, великі ціни. Дякуємо. Такі життєві, побутові рекомендації, які може користуватися кожен. Пані Наталю, наостанок зазначте, будь ласка, ще раз, хто і як може долучитися до цієї акції, і чи потрібно там з собою брати інвентар, чи перчатки, чи це все видається на місці? Ну, по-перше, потрібно надсилати заявку до департаменту. В цій заявці повинно бути вказано місце проведення цього суботника, цієї акції. Повинен бути контактний номер особи, яка відповідає за цей суботник.
нам ще потрібно, щоб ми дуже просимо, щоб це сміття було спаковано у мішки або у пакети, для того, щоб його було зручно прибрати. Локації, коли мешканці міста обирають локації, потрібно ще подивитись, щоб до цього місця збору сміття було зручно під'їхати великовантажною технікою. Тоді все добре, ми погоджуємо це місце і тоді ми допомагаємо у вивезенні цього сміття. Інвентар, на жаль, ми зараз не можемо предоставляти, так, потрібно своїми силами. Щось із собою треба все ж таки взяти. Так. Дякую. Нагадую, ми сьогодні говорили про Великий Суботник, що проведуть у Дніпрі з нагоди Всесвітнього Дня Землі. В гостях нашої студії були начальниця відділу поводження з відходами, управління комунальної екології, департаменту екологічної політики Дніпровської міськради Наталія Железнякова та місцева активістка, голова організації «Зелена переробка» Надія Черкашина. Дякую, що завітали. Дякую. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook opentvmedia.відкритий та читайте на сайті opentvmedia. Нагадую, телефон прес-центру 068 1234 854. До зустрічі в ефірі.